Завод «Ремсинтез» – український виробник сільськогосподарської техніки. Доброго дня! Ви на каналі заводу «Ремсинтез». Сьогодні ми знаходимося на випробуваннях нашої нової сівалки Січ 3. Так, трактор вже підцепили до трактора нашу сівалочку, прокачали гідросистему. Ось так вона виглядає в піднятому транспортному положенні. Бачимо, який кліренс. Десь порядку 30 см. Але навіскою ще припіднімемо трішечки і буде нормально. Колеса підкачали. Бачите, сівалочка на паралограмному сошнику. Також Сергій Олександрович Ростовський тут з нами. Значить, сівалочку ми обладнали електроприводом. Зразу будемо електроприводом пробувати. Ну і потім вже попробуємо і варіатор. Ну, в принципі, варіатор робоча система, її випробовувати не потрібно, вже 100 разів випробована. А ось електропривод все ж таки ми ще продовжуємо обкатувати, адаптувати під наші сівалки. Так що так, зараз вже будемо виїжджати до поля, будемо сіяти пшеничку. І все вам покажемо, розкажемо, як це буде проходити. Будемо сподіватися, що все у нас вийде без всяких неприємностей. Ну все, включимось уже на полі. Так, приїхали ми вже до поля. Зараз тут катком працюють, рубищем перебивають залишки соняшнику. Ну і в принципі, вже закінчив тракторист. Зараз будемо вже пробувати сіяти нашу сівалочку. Каток від Технополь, наших друзів та партнерів. Класичний 6-метровий на 3 секції, ножі в один ряд, трактор МТЗ 80 чи 82, без проблем справляється з таким катком. Я думаю, всі знають, що це за каток. Ну, головне наша сівалочка. Зараз ми її випробуємо. Січ 3. Так, перші метри. Зараз пробуємо глибина як. Зараз хлопці пориються. Знайдуть зерничко. Вот я Сергій Олександрович тут. пораскапал, видишь? Вот. Ну тут должно быть 70 штук на погонном метре. То, что я рассчитываю, должна через 1-2 сантиметра. Зараз у нас електропривод Сейчас працює. 120 килограмм на гектар такая норма. Це таку Володя вибрав там. Да, он решил такой. Ну, зараз побачимо. Це перші метри, я думаю, зараз розберемось з глибиною. Якщо влаштовує глибина, тоді вже підналаштуємо і норму, вже будемо бачити. А так то в цілому за колесами задніми сівалки сильніше протоптується рядок, як бачите. Ну, побачимо, може це з краю. Зараз будемо дивитися, як воно. Этот импульс. Так, пробуємо, наче все влаштувало, глибина нормальна, порились, кількість зерна теж таку, як виставляли. І зараз ось електропривід почне працювати. Мова ніяк передачу не вибере потрібну.
як завжди, на випробуваннях приходиться трошки зайнятися спортом, побігати, але без цього ніяк. Треба, щоб ви побачили, як працюють сушники, як працюють прикатуючі колеса. Це обов'язково, щоб могли роздивитися. І будемо бігати. Будемо кататися на сівалці, будемо залягати на підніжках, показувати максимально близько, як все працює. Буде цікаво. На випробуваннях завжди цікаво. І екстремально трохи. Повертається наш трактор. Так, все, їдемо. Електропривід. Працює все. Ну, механічний привод просто крутиться, але він не працює. Ось бачимо. Так. Channel.com. Так, ну начебто все нормально, ось електропривод ось на добриво, а ось це на зерно. Але ми сіємо тільки зерно, тому у нас працюють два електроприводи через обидва висівні апарати. Вот расход. Так, ось бачимо, зерно засипано, сітки є. Ось так це виглядає. С этого момента надо смотреть расход, потому что какой он был, засыпка какая. Channel.com. Так, приїхались ми туди назад на сівалки, разок забилася, але дуже сиро. Дуже сиро. Ось бачите, геть ліпиться земля, вологину просто. Взагалі. Ну, в принципі, я думаю, що сьогодні, якщо продує, то пізніше буде нормально. Або ж уже завтра.
ще трошки просохне, продується вітром і тоді буде взагалі нормально. Значить, що ми бачимо по сівалці? При розворотах кліренсу хватає. Ось зараз зійшло в горизонті, сівалка вижата. Ви можете бачити на розвороті, який кліренс. Ось десь порядку 20-25 см. Що ми зараз зробимо? Зараз трошки підрегулюємо паралелограми, тому що деякі сошники дуже сильно зажали хлопці пневмоінструментом і не працює паралелограм. Тому і забилася сівалка, що не скопіювала достатньо гарно рельєф поля і рештки. Там волочок був такий, від комбайну залишився. І одразу вона забилася. Тому потім на сівалці вже ми побачили, що причину, що не працюють достатньо, немає діапазону роботи паралелограму. Попробували, вони дуже сильно зажаті. То зараз хлопці їх трошки підпускають, щоб вони більш вільно працювали вверх-вниз. Також хочу відмітити, що ми перенесли все ж таки. Після першого нашого відео дуже багато було в коментарях критики по поводу того, що привід був спереду під дишлом. Ну і ми вирішили дійсно, що, мабуть, це не досить гарна ідея, так би мовити. І зразу перенесли його назад. Але це колесо, воно наразі відповідає за, якщо воно крутиться, тоді спрацьовує датчик хода і тоді починає вже крутити електропривод. На даний момент підключені електроприводи. Ми плануємо більшу частину поля засіяти електроприводами, щоб вже їх достатньо гарно випробувати, щоб бути вже впевненим в їхній працездатності. Ну а вже залишок, можливо, вже встановимо варіатори і тоді вже досіємо норму на варіаторах. Хоча я ще раз повторюся, що варіатори вже випробувані 100 разів, вони не потребують ніяких доказів того, що вони працюють, бо працюють вони безвідмовно. Ось бачимо, хлопці зараз працюють. Трішечки зараз відпустять гайки і все у нас піде добре. Ось бачите, які варіатори. Варіатори двох типів є. Або ж в такому корпусі, або ж є ще варіант корпусу. Але конструктивно вони нічим не відрізняються від одного. Всередині там все те ж саме, що в цьому, що в іншому корпусі. Ось так виглядає наша сівалочка. Також хочеться відмітити, що працюємо ми з трактором МТЗ-82. Без проблем, він майже його не чувствує його, цю сівалку верніше. Вона без проблем, він її тягне. Взагалі-то є невеликий отакий пагорб, і під гору тут не було проблем в тязі трактора. Коротше кажучи, так як ми і сподівалися, що МТЗ-82, МТЗ-80 без проблем зможе працювати з цією сівалкою. Я вам показав, що вона повністю завантажена зерном. В ній сумарний об'єм 1000 літрів. Це якщо взяти по пшениці, це питома вага 1 літра десь 800 грамів. Тобто можемо порахувати легко, що це 800 кілограмів зерна зараз завантажено. Плюс сама сівалка 3 тонни 200 кг. 4 тонни маємо ваги загалом, але для трактора ось такого це не проблема. Так що, хто сумнівався, що таку сівалку потягне. Звичайний МТЗ, міф розвіяно, тягне без проблем. Видно, як працювали паралелограми. Набагато краще. Трішки пробігся, подивився, дійсно набагато краще стали працювати паралелограми. Діапазон
їхньої роботи збільшився. Легенько вони собі тепер працюють без проблем. Ну, будемо сподіватися, що спокійно відсіємось. Я ще не знаю, яку тут площу ми будемо засівати, скільки гектарів. Але можна побачити ось на фоні поле. Так що ось так. Треба трошки все ще не допрацьовувати, але в умовах господарства вже по факту виявлення якихось таких мілких проблем, скажімо, вже орієнтуватися на місцевості, так би мовити. Так що ми от побачили, що таке трапилось, трошки відпустили ці гайки і зразу все краще набагато почало працювати. Ось можете бачити, під гору трохи пішов трактор, але без суттєвого навантаження, ні диму немає чорного, нічого. Це ще раз про те, що така 3-метрова сівалка без проблем працює в тандемі з трактором від 80 кінських сил. Так, від трактора. Олександрич там у нас в ролі сівальщика слідкує. Так, тепер ось швидкість показує. Так, Володя, що нам показує пульт? Оце що за цифра? Це кількість гектар, які ми Це відсіяли. вже засіяли ми Да, трошки більше 1 да, гектару. Далі 15. мінус Далі нажимаємо. це пройдених метрів, скільки. Метрів просто по прямої загалом. Да, воно обнуляється там кожні 10 тисяч. Ага. І далі швидкість Ну, руху. швидкість, так, ми коли ми бачили. Коли їдеш, рухаємося. показує швидкість. В процесі можна ці всі дані. Розумію. Оці зелені кнопочки, що воно, коли воно горить, то заряд акумулятора я бачу, потім от play кнопочка горить. Це те, що в автоматичному режимі воно зараз працює. Воно включено в автоматичному режимі. Колесо буде крутитись і буде йти висів. Відносно швидкості, з якою ми їдемо. Розумію. Ну все, значить так. Все простенько, але зрозуміло. Так, ну що, випробування йдуть нормально, все нас влаштовує. Електропривода працюють без збоїв. Хлопці залишаються сіяти, вже починає вечоріти. Вже ми засіяли біля 1,5 гектара, 3 краї обсіяли, то все чудово, все працює. Будемо вже чекати. Завтра будуть, мабуть, що досівати вони. Ну і вже тоді наступне наше відео буде про результати. Про те, чи не було збоїв до кінця. Уточнив я, значить, по площі 24 гектари. Це поле. Все воно буде засіяно нашою сівалкою Січ 3. Ну а на сьогодні все. До побачення, до нових зустрічей. Завод «Ремсинтез» з повагою до людей і з турботою про ґрунт.